Масштабна пожежа у столиці напередодні в одному зі спальних районів Києва зайнялася багатоповерхівка. Лише дивом ніхто не постраждав. За версією жителів будинку, головна причина – це несправна проводка. Усі подробиці знає Богдан Вербицький. Пожежа в щойно зданому в експлуатацію будинку почалася близько першої години дня. Спочатку мешканці відчули запах пластмаса. Через декілька хвилин із щитових повалив дим. Відкрили шафу, там, де предохранитель, оттуда дым повалил. На місце події прибули перші пожежні розрахунки. Пожежа виникла в шахті, там, де прокладаються кабелі. Горіли саме кабелі з 3 по 17 поверх. Загалом було виведено на безпечну відстань 34 людини, а також 4 людини врятовано. Рятувальники одразу приступили до гасіння пожежі за допомогою вогнегасників. Водою не могли гасити через те, що будинок був під напругою. За словами мешканців будинку, відключення електроенергії довелося чекати більше ніж півгодини. Должен бути аварійний електрик, або дежурний, або аварійний. Його не було. Тобто чекали 40 хвилин, поки обесточать почаса пожежі, не могли тушити пожар. Вони забирали огнетушителі із поліції, із со скорих, забирали огнетушителі і тушили етажі огнетушителем. По стояку, там, де пожежні екрани, нету ні рукавів, нету води. Якщо пожежна сигналізація не спрацювала. Димові шахти не відкрились. Нічого не було. Щоб оцінити масштаби і перевірити стан протипожежної системи, ми вирішили зайти всередину. Однак впускати нас не хотіли. Жильці, вони є по своїм ділам, а ви зачем туди йдете? А ми разом з жильцями, можливо, хочуть нам розказати. Так, тільки не треба мене лічити. Слава Богу, не пацан. Ладно, звони Серега. Після вимоги з боку мешканців новобудови знімальну групу пропустили всередину. А там, наче після зйомок голівудського бойовика. Як виявилося, пожежні крани в будинку є, але вони закриті. І без гідрантів. Ну, це пожежний щит, щоб для пожежу мінімальне тушення. Ні шлангів, нету. Ні шлангів, нічого, ні тушителя. Протипожежна сигналізація теж вийшла з ладу. Прикріпили її просто до стелі. От можна вверху посмотреть пожежну сигналізацію. Как она плавилась, но не работает. Вот к ней подходит провода. Автоматическая пожарная вытяжка дыма. Когда срабатывает сигнализация, автоматически открываются все вытяжки для того, чтобы вытягивали дым наверх. Для того, чтобы дым не стоял в коридорах. Чи спрацювало? Нет. Копейте на закрытие. Ванна на этой неделе было все, плиточники закончили. Руслан показує нам свою квартиру. Меблі на кухню купив нещодавно. Як тепер все відмити, не знає. Зізнається, на квартиру збирав дуже довго. Де тепер взяти грошей на ще один ремонт, чоловік не знає. Уже заказана вся мебель, уже зроблено ремонт. Уже збирались на наступній тижні заїжджати жити. І от вчора таке случилось, яке, в принципі, перечеркнуло всі плани, іспортило весь ремонт. І як тепер, що робити, і, собственно, де жити, теж ми не знаємо. Деньги, грубо говоря, останнє, тобто ми машину продали, щоб купити квартиру. За словами жителів будинку, головна причина пожежі – несправна проводка і відсутність пожежної сигналізації. До слова, остання проблема стосується не тільки цього будинку. Наш дом, от, наприклад, 3-4, здан в 16-му році ще. І пожежна сигналізація у нас нету ні в парадному, ні в квартирах. І так ми до сих пор без сигналізації ні в квартирі, ні в парадному. Ні пожежних рукавів нету, ну нічого нету. Ця сусідня новобудова трохи старіша. Її здали в експлуатацію ще минулої осені. Тут проблема та сама. Пожежні крани пусті. Чи працює пожежна сигналізація – невідомо. Це має бути сигналізація. От вона йде навіть сюди, якийсь провод. Тобто все це має бути зав'язано. Тут вентиляція, здається, має відкриватися. Потерпілі від пожежі інвестори написали офіційного листа забудовнику з вимогою усунути технічні несправності будинку та відремонтувати житло постраждалих за рахунок компанії. Якщо вони нас не приймуть, ми устроїмо акцію протесту. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці телеканалу «Інтер».